Привіт усім! З нами сьогодні Сергій Колос, лідер гурту «Фіолет», директор фестивалю «Бандерштат» та письменник. Сергію, вітаю! Привіт! Сергій, скажи, будь ласка, як ти вирішив взагалі допомагати Збройним силам України в такий спосіб, збираючи кошти на дрони, на автівки, своєю музикою, своїми турами? Ну, все дуже просто. Мабуть, зараз більшість адекватних українців послуговуються одним правилом. Воно дуже популярне, воно дуже важливе. Або ти в Збройних силах України, або ти для Збройних сил України. Поки я не в Збройних силах України, підозрюю, що це тимчасово. От ми з командою «Фіолету» максимально намагаємося будь-яку нашу активність, пов'язану це з релізами нових треків, чи з турами, чи з будь-чим іншим, підв'язувати під якісь збори. От для мене дуже важливо, щоб це були надійні, перевірені люди, от тому, випереджаючи, мабуть, твоє наступне питання, ми вирішили співпрацювати точково із волонтерським штабом «Ангар» з рідного Луцька. Більшість активістів вашої тусовки – це давні знайомі, з яких я ще знаю, частину яких ще задовго навіть до «Фіолету», ще десь часів, мабуть, мого переїзду в Луць у 2004 році. І для нас це те найменше, що ми можемо зараз зробити. Тобто мова не йде про якісь, чорт знає, які суми величезні, але той прибуток, всі ті кошти з аукціонів, які можемо отримувати, за якісь передпрослуховування треків до прем'єрних, ми все намагаємося скеровувати на підтримку. Розкажи трохи більше про аукціони. Як вони відбуваються? Що розігруєте в своїх турах, на своїх концертах? І скільки люди дають грошей за це? Так, аукціони були дуже різні. От, наприклад, сьогодні в нас починається тур з Луцька. От ми маємо перші 5 лотів. В середньому на кожне місто ми 4-5 лотів беремо. Цього разу у нас особливі лоти. Наприклад, є прапори з автографом Залужного. Ми довго їх вибивали і таки умудрилися все-таки вибити. Типу, в частині міст туру ми будемо їх розігрувати. Очікуємо, звичайно, на максимальні донати за ці аукціони, плюс є гільзи, тубуси. В якихось містах ми розіграємо подарунки від мого брата. Мене брат в Азові служить, він з передової передав свою плитоноску порешечену. От, плюс фліску свою, такі наче особистісні речі, але кожна з історій. Плюс він передав з фронту книжку Ерика Марія Ремарки «Три товариші», яке бомбардування в окопах пережила. І картини є, які нам художники надавали. Тобто все плюс-мінус цінне, що ми можемо з собою вести, ми веземо. Плюс десь одяг якийсь фігурував в кліпах. Теж плануємо в якихось містах розігрувати. Все, що плюс-мінус є цінне, цінність потенційно для шанувальників наших становить, іде вхід. Розігрували ми до цього теж дуже різне все. Були книги, які ми продавали за 20-25 тисяч. Ми працюємо з видавництвом «Наш формат». І вони нам постійно теж під аукціони дають якісь книги з авторськими фотографами. Розігрували побачення зі мною за кавою, розігрували книжку, в якій я прямо на ходу вірш якийсь писав на політурці, мою збірку віршів, теж гарно продавалося все це. Теж різні 15, 20, 25, 30 тисяч. От вже відчуваю, що не дарма з'їздив, бо для мене зараз це все класно, звісно, приїхати, потусити, пісні поспівати, але є ще діалог з совістю. Ну, мій особистий, типу, і мені дуже важливо, щоб від цього була якась зараз практична користь. І я дуже би хотів, щоб люди аналогічно реагували. Типу, я розумію, що зборів дуже багато. Я розумію, що всі психологічно виснажені в цивільних містах, в тому числі. Але всі мають забувати, що питання перемоги – це наша спільна справа. Кожного українця. Не буде так, що частина собі відсидиться, поки інші будуть воювати, волонтерити, донатити. Такого не буде. Якими б хитро сраками не намагалися бути частина українців. От тому я закликаю всіх, хто ще сумнівається, в кого ще є якісь розклади, типу, що ми тут донатимо, а влада все краде. Влада і критика, і це все прекрасно. Але забувайте, що країна починається з кожного з вас. І донати маленькі, великі, їх не буває. Важлива ваша участь, важлива ваша підтримка ваших рідних, ваших колективів, яких ви працюєте. Тоді буде результат, великий результат. Так. Сергій, я тобі дуже вдячна.
Вірю в те, що ви зберете хороші суми на ваших турах для того, щоб купити FPV-дрони і передати привіт ворогам від наших сил оборони. Я вірю в те, що зовсім скоро ми повернемося до формату Бандерштат, коли переможемо, і я знову буду бачити тебе не так, як зараз, а буду стояти собі чи сидіти під сценою, а ти будеш там на сцені виконувати пісні, і ми будемо всі тусити на нашому фестивалі. А поки боремося, і дякую так. тобі за дякую твою участь. Дякую вам за вашу роботу. Так. Обійми дубинські такі. Да, такі хороші. Це що я лайтував.